Так, ну і журналісти «Бігус.Інфо» провели розслідування про те, як компанії бронюють своїх працівників від мобілізації. Головним з критеріїв стає рішення місцевих адміністрацій, що підприємство критично важливе для громади. Саме таким, наприклад, на Київщині визнали виробника приправ. Як зазначає Денис Бігус, за наявними нині 7 критеріями броні потрібно підпадати під 3 з них. І таким чином будь-який бізнес чи організація має можливість забронювати половину військовозобов'язаних працівників. За таким принципом забронювали, зокрема, персонал «Сільпо», Хору імені Вір'овки, Єви, Нової пошти і інших компаній. Журналісти, посилаючись на відкриті джерела, заявили, що в Україні наразі є до 700 тисяч заброньованих.